Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зустрінеться з лідерами Конгресу, включаючи спікера Палати представників Майка Джонсона, у Білому домі у вівторок, згідно з джерелом Bloomberg. Зустріч запланована з метою розблокування мільярдів доларів екстреної допомоги союзникам, включаючи Україну, і запобігання припиненню роботи уряду США. Згідно з тижневим розкладом Білого дому, опублікованим у неділю, Байден планує обговорити термінову потребу ухвалення двопартійного додаткового закону з національної безпеки та збереження роботи уряду. На зустрічі також очікується участь лідера більшості у Сенаті Чака Шумера, лідера меншості у Сенаті Мітча Маконелла та лідера меншості у Палаті представників Хакіма Джефріса. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!